Мої вітання в студії Олександра Литинська. Народні прикмети віщують, якщо ввечері 12 жовтня небо ясне та видно багато зірок, буде суха осінь. А про передумови для справдження такого спостереження пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінлива хмарність у західних областях обіцяє бути в супроводі невеликих дощів. Термометри покажуть плюс 6-7 протягом ночі та від 14 до 18 градусів у світлу пору доби. На півночі температурні показники в нічні години становитимуть 7-8 вище нуля. У день температура підвищиться до 13-15. Мінливо-хмарне небо так само позначиться нерясними опадами. Доба на сході теж обіцяє бути хмарною та дощовитою, утім температура майже не зміниться. У темну пору доби 5-8, тепла у денний час біля 15. У південній частині температурні показники становитимуть вночі 7-9, у денні години 18-19 вище нуля. Стоятиме слабка хмарність, місцями пройдуть дрібні дощі. Малохмарно буде й у Криму та без суттєвих опадів температура на півострові. Протягом ночі коливатиметься від 7 до 11, а в денну пору термометри фіксуватимуть у середньому 18 градусів. Температурні показники в центрі вночі опустяться до 7-градусної поділки. У день ртутні стовпчики триматимуться близько 14 тепла. Суцільна хмарність, за прогнозами, позначиться тут дощами з невеликою та помірною інтенсивністю. 120 років тому, 12 жовтня, народився професор та заслужений діяч науки УРСР, автор понад 100 наукових робіт Олександр Лур'є. Вищу освіту він здобув на медичному факультеті Московського університету, відтак працював у Центральному інституті охорони материнства і дитинства. У 35 років Олександр Юдимович очолив кафедру Свердловського медичного інституту, а в 41 – у Київському медичному інституті. Завдяки ініціативі Лур'є в Радянському Союзі у 1930-х роках почали масово використовувати знеболювальне під час пологів, а в середині 40-х – відкрили онкопрофілакторій при жіночій консультації. Тривалий час він був головним акушером-гінекологом Міністерства охорони здоров'я УРСР. Після смерті науковця його ім'я присвоїли акушерсько-гінекологічній клініці Київського медичного інституту. І далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині стоятиме суцільна хмарність, пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. Температура повітря становитиме протягом ночі плюс 7-9, а в день до 16 градусів. Вітер західного напрямку рухатиметься зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!